Вчора ми відвідали виставку українського та кримсько-татарського традиційного одягу в музеї імені Івана Гончара, і це був проєкт «Свято». Це була виставка традиційного одягу з приватних колекцій. На виставці були цікаві зразки святкового вбрання з Полтавщини, Київщини, Слобожанщини, а саме Харківська, Сумська, Луганська та Донецька області. Також була Чернігівщина, Полісся, Гуцульщина, Покуття, Буковина, Поділля та Крим. Ми дуже детально розглядали кожен стрій, фотографували, знімали відео, щоб показати вам всю неймовірну красу. Вони ці вбрання просто захоплюють. Обов'язково рекомендуємо прийти на цю виставку. Вона буде працювати аж до 31 серпня і працює з 10 до 18. Ми щиро вдячні музею та куратору цієї виставки, а саме Петру Гончару, це син Івана Гончара, за те, що вони влаштували такий проєкт. Це було дуже цікаво, дуже пізнавально. Шануємо наші традиції. Ми з нетерпінням чекали хоч якогось проєкту від музею Івана Гончара, тому що він певний час був зачинений. Це була дуже щаслива подія, коли ми дізналися, що буде ця виставка. Тому, хто не був, обов'язково сходіть. Рекомендуємо, бо це неймовірно гарна краса та дуже важлива історія для всього українського народу. Якщо ви вмієте вишивати, рекомендую вам відтворювати ці орнаменти, відтворювати традиційні сорочки та дарувати їм нове життя. Це дуже важливо і дуже гарно.